Продовження санкцій для Росії вимагатиме президент України Петро Порошенко. Про це глава держави заявив перед робочою поїздкою до Брюсселя. Каже, зараз він твердо налаштований на це і має достатньо аргументів. Один із них – ситуація, що склалася в Азовському морі. Її президент називає агресією Росії. Ми маємо переконати, що був розглянутий і взятий до уваги і Азовський пакет. Так само, як вчора це зробили Сполучені Штати Америки в своїй резолюції Конгресу, зміцнити міжнародну солідарність навколо України для того, щоб агресор чітко розумів, що чим більше буде агресивних дій, чим більше буде відповідальність.